Мої вітання глядачам каналу «Віта». День добігає кінця, і ми говоримо про події дня на цю мить сьогодні у випуску. 32-й блокпост в оточенні, грідні б'ють на сполох. Гуманітарний вантаж від вінничан поїхав на схід України. 32-й блокпост в оточенні. Про це військові повідомляють своїм рідним. Побоюються повторення Іловайської трагедії. Допомога до бійців не доходить. Та, яку змогли підвести 5 днів тому, була знищена під час обстрілів. Вже 4 дні 150 вояків залишаються без теплого одягу, їжі та води. Серед них і 15 вінничан. Чого вимагали їхні рідні під час мітингу, знає Вадим Потатуєв. Тут в нас дійсно жахливі події відбуваються. Ми в оточенні і до нас ніхто не може прорватися. Такі слова почула від свого чоловіка Олена Яворська, коли телефонувала йому 22 жовтня. Боєць Вінницького батальйону разом із 14 земляками зараз на 32-му блокпосту, що на трасі Бахмутка на Луганщині. Він розповів, останні їжу, воду та теплий одяг їм привезли 19 жовтня, але все знищили під час обстрілів. Найстрашніше, військові вже четвертий день без води. Попав на днях снаряд в те місце, де вони ховали воду. Виходить, води немає. То ми якби говоримо, що добре, що цей дощ іде чи мокрий сніг, щоб вони могли там щось попити. Рідні бійців забили на сполох. Ще декілька днів тому речники РНБО повідомляли, на 32-му блокпосту все добре, усім забезпечені. Що там насправді відбувається, вирішили дізнатись у Андрія Сенченка, який зараз очолює комісію з розслідування подій під Іловайськом. Вони переживають за те, що в умовах перемир'я до них не підійде допомога, так як до них не зможе ніхто прорватися туди, тому що вони в оточенні. І в них немає команди відстрілюватись. А перемир'я закінчиться після виборів. А ви знаєте взагалі про цю ситуацію? Тому що АТО висвітлює, що допомога є, вони не в оточенні, що все добре. Ви будете з ними зв'язуватись? Більше рідним розповів помічник вінницького губернатора. Запевнив, Анатолій Олійник зв'язався з командуванням бійців на 32-му блокпосту ще до пікету. Люди в оточенні і зараз ведеться операція по їх розблокуванню. За інформацією рідних, зараз на блокпосту майже 150 українських військових, 4 з них мають легкі поранення. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Вже вчетверте з Вінниці відправили гуманітарний вантаж на схід. Цього разу бійцям Нацгвардії передали спальні мішки, балаклави, теплі рукавиці, килимки та консерви. Загалом на придбання необхідного витратили 140 тисяч гривень. Зібрали провіант в стислі строки всього за 2 дні. До цього активно долучились благодійний фонд «Подільська громада» та громадська організація «Гармонія». Повезуть гуманітарку 2 бусами 5 водіїв. Скільки часу витратять на дорогу, не знають. Дехто з них їде вперше. В плані страшно, то точно нет. В плані, чтобы если машина не подвела, для меня самое страшное. А дорога, допустим, мы столько лет за рулем, так что мы ничего не боимся. Надо роде не помогать, это самое страшное, чтобы наши там были все нормально, а мы им поможем. Допомогу українським солдатам передали і польські черниці. На 100 тисяч гривень купили інвалідні візки, ходунки та милиці. Кошти збирали всім чернецтвом та прихожанами. Потім зателефонували Вінницькій самообороні, аби вона організувала доставку багажу з Польщі до Житомира і у Вінницю. У клінічному центрі кажуть, речі вкрай потрібні. Нині у шпиталі перебуває близько 170 бійців зони АТО. Ці візки, вони поліфункціональні, вони дозволяють використовувати їх у хворих з різними пораненнями. Хворі, у яких поражено кілька сегментів кінцівки, які їм потрібні постійно. Вони обладнані спеціальними пристроями, які дозволяють їм практично без сторонньої допомоги пересуватися самостійно. Ну а ми рухаємось далі. Наступні теми випуску такі. Перезимуємо з комфортом. Економія має бути економною. Воду можна гріти і сонцем. Субсидія як рятівний жилет. До кінця тижня в оселях вінничан буде тепло. Вже сьогодні обігріваються дитячі садочки, школи та лікарні. Готуватись до опалювального сезону вінницькі комунальники почали ще по весні. Перевіряли системи теплопостачання, замінювали труби і модернізували котельні. Тож готові при суттєвій економії енергоресурсів та, в першу чергу, газу, забезпечити городянам комфорт в холоди. В чому секрет, з'ясовувала Тетяна Орлова.
Місто продовжує економити споживання газу. Минулоріч його використали майже на 125 мільйонів кубометрів менше, аніж зазвичай. Цьому допомогла відносно тепла зима та передчасне завершення опалювального сезону. Цьогоріч комунальники сподіваються на більше. Завдяки модернізації системи теплопостачання вже заощадили 13% блакитного палива. В першу чергу, ви пам'ятаєте, що один із таких заходів, може, неприємних був, але нам довелося 23 дні в серпні місяці не подавати гарячу воду в будівлі нашим мешканцям. Але виходячи, що то було літо, ми достатньо непогано зекономили в цьому відношенні. Це біля 4 мільйонів кубічних метрів газу. І те, що дуже важливо, в рамках цієї модернізації ми робили заміну безпосередньо самих теплотрас. Якщо сьогодні на обслуговуванні міст теплоенерго комунального підприємства знаходиться біля 200 кілометрів труб, то ми вже фактично замінили на енергозберігаючі труби 46 кілометрів. Тобто фактично це біля 25%. За оновлення міської тепломережі взялися ще у 2006 році. Тодішньому мерові Володимиру Гройсману вдалося підписати вигідний проект енергозбереження зі Швейцарією. Конфедерація дала більше 170 мільйонів гривень на модернізацію системи теплопостачання Тяжилова. Ще 30 мільйонів у неї вклали вінницький бюджет та тепловики. Цим коштом встановили газоощадливі котли та індивідуальні теплопункти. Ми, знову ж таки, встановили в 100 будинках індивідуальні теплопункти, які фактично автоматично вирівнюють необхідну температуру в будівлях. Знову ж таки, елемент заходів по економії. І в нас встановлені системи на цих будинках SCADA, які за рахунок температури повітря теж регулюють подачу газу на котельні. Сьогодні такі ж технології запроваджують і в районі Київської. Вже обладнали 10 теплопунктів та замінили 1,5 кілометри мереж. Після підключення розраховують зекономити 500 000 кубометрів газу. Якщо говорити про проект НЕФКО, то біля мільйона доларів цей проект. Із них 300 тисяч – це дає безпосередньо, безповоротно корпорація НЕФКО. 400 тисяч – Міськтеплоенерго, ця ж корпорація під 6% надає кредит. І решта коштів – це міський бюджет. Ще більшого результату очікують в місті після осучаснення 4-ї Вінницької ТЕС. На її модернізацію Світовий банк виділив більше 40 мільйонів доларів. У нас є стратегія 2020. От в рамках цієї стратегії ми будемо проводити максимально всі ці заходи і маємо надію, що до 2020 року нам вдасться при спільній роботі з різними організаціями, міжнародними в тому числі, і нашими можливостями максимально приблизитися до того плану щодо модернізації взагалі всієї системи теплозабезпечення в місті Вінниці. Наразі уряд поставив регіонам завдання – скоротити споживання газу на 30%. Для цього перейти на технології максимального енергозбереження і використання альтернативних видів палива. В наступному році в місті на деревині працюватиме 2 котли, а вже сьогодні блакитного палива для своїх потреб воно витрачає на 21% менше. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». А от у Вінницькій школі АЕСТ в цілях економії воду гріють сонцем. Школа приватна, тож немає жодних преференцій чи пільг у сплаті комунальних послуг. Враховуючи цю особливість, у закладі шукають інших шляхів здешевлення енергії. Цього року завдяки спільному із польським посольством проєкту на даху АЕСТу встановили 3 сонячних колектори, які забезпечуватимуть його гарячою водою. З подробицями наша Лариса Бондар. Сонячна енергія на заміну електричній. Зекономити 25% на енергоресурсах планують у Вінницькій школі АЕСТ. Відтепер гарячою водою її забезпечуватимуть сонячні батареї. На даху школи вже встановили 6 панелей. Проблема збереження енергії теплової, електричної, вона нагальна завжди. Ідею ми не шукали, підказало життя, шукали тільки способи її реалізації. І таким способом реалізації виявилася наша співпраця давня з польськими школами. Завдяки їй, а ще підтримці польської спільноти і польського посольства встановили сонячні батареї. Вартість проєкту в межах 8 000 євро. Їх профінансувала країна-сусідка. Саме їх ми вибрали як партнерів. По-перше, що це є школа приватна, набагато менше всяких формальностей і інших питань, які зв'язані з документами були. А по-друге, що школа невелика,
і легше було набагато її забезпечити якраз в таку систему опалення додаткового обігріву води порівняно з іншими школами середніми, які мають там набагато більше учнів. Протягом дня 6 батарей нагрівають 600 літрів води до 60 градусів. При надлишку тепла його направлятимуть на опалення школи. Акумулюючи сонячну енергію, ми її перетворюємо за допомогою цієї системи в теплову енергію. Значить, це дає нам теплу воду на наш харчоблок, це дає нам теплу воду на наш такий підрозділ, який ми називаємо стартова школа, де навчаються дітки з 3 до 6 років. От, і це дає певну економію теплоресурсів для обігріву всієї школи. Працюють батареї не лише за сонячної погоди. Зимою теж акумулюють тепло, але в меншій кількості. Тоді до потрібної температури воду підігріватимуть електрикою. 100% школа буде обезпечена гарячою водою. Це где-то з марта по сентябрь. Это как бы вот такие расчетные месяца по солнечной инсоляции. А в принципе, вот при такой солнечной погоде в октябре, в декабре и зимой тоже будет горячая вода. Но единственное, что она может быть не нагрета до температуры там, 60 градусов. Проект з інсталяції сонячних колекторів у АЕСТі – третій на території області. Два попередніх фінансувалися теж поляками. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Понад 20 тисяч вінничан у черзі на оформлення зимової субсидії. Нараховувати її почали з 15 жовтня серед претендентів на державну компенсацію і вимушені переселенці. Працездатним допомога становить 442 гривні, вдвічі більше непрацездатним. Ірина Дідух розповідає. Тетяна Яценко – вимушена переселенка з Луганської області. Нині оформляє державну допомогу на себе та дитину. Скільки грошей має отримати, точно не знає. Але, говорить, кожна копійка на рахунку. Приїхала до Вінниці 3 місяці тому. Небайдужі люди допомогли знайти житло в гуртожитку. Ну, квартиру було, да, тяжело знайти, але теж по той же причині дуже багато біженців, тому тяжело. Середини жовтня у територіальних прозорих офісах приймають переселенців з зони АТО. Тут вони мають зареєструватись, лише за цієї умови одержать допомогу від держави. Люди працездатного віку, то їм нараховується допомога 442 гривні, якщо це люди непрацездатного віку, то 884 гривні. Допомога призначається не більше, як на 6 місяців, і також вона не повинна, сукупний дохід цієї допомоги не повинен перевищувати 2400 гривень. Лише у Вінниці таку допомогу може отримати майже 2000 людей. Щоправда, не всі бажають офіційно повідомляти про своє переселення. Біля 900 родин – це те, що ми офіційно маємо такі дані, 1920 чоловік, але ми знаємо про те, що не всі мають бажання реєструватися по різним причинам. Хтось боїться за свою безпеку, але тих, які зареєстровані, все, що в межах нашої компетенції, ми, звичайно, їм допомагаємо. В розполі нині і оформлення субсидій по спрощеній системі. На них претендують понад 20 тисяч вінничан. По 4 тисячам заяв компенсації вже призначили. Раніше було довше, тепер в зв'язку з новим приміщенням, все, як говориться, по-новому. Середній розмір субсидії у нас виходить 300 гривень. В минулому році це був 120 гривень. Тобто субсидія значно зросла, і ви знаєте, що у нас є нова постанова, затверджені соціальні нормативи, і немає того, що було раніше, да, коли пенсіонер сплачував 10% обов'язкової плати, а працюючі сплачували 15%. Цьогоріч записатись на прийом до спеціалістів прозорих офісів городяни можуть і через інтернет. Такий же спосіб – подати заяву на нарахування субсидії. Щоправда, наразі можливістю скористались трохи більше тисячі людей. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за порушення виборчих прав громадян. За грати на 2 роки може потрапити і той, хто купує, і той, хто продає голоси. Але жодного слова про торгівлю мандатами. Днями президент Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за порушення виборчих прав громадян. Згідно нього, за грати на 2 роки може потрапити і той, хто купує, і той, хто продає голоси. Та жодного слова про торгівлю місцями у списках політсил. А в цей час народні обранці-махінатори відверто заявляють, двері Верховної Ради їм відкрили мільйони доларів.
Якщо не секрет, яким чином ви зайшли в Верховну Раду? Ніяких секретів немає, я заплатив гроші. Много? 6 мільйонів американських доларів. Ті ж, що йдуть створювати новий парламент, попереджають – базару в його стінах більше не буде. Звичайно, цей скандал є безпрецедентним. Я вам скажу, як з цього виходити насправді. Давно вже про це кажу. Нам потрібно прийняти закон про фінансування політичних партій. Розгорнуте інтерв'ю з Юрієм Луценком дивіться сьогодні у програмі «Округ в об'єктиві» о 19:20. І наостанок про погоду. На завтра потрібно готуватися до складних умов. Про це нам телефоном повідомила начальник обласного гідрометеоцентру Марія Кощавка. У п'ятницю у Вінниці випаде сніг і суттєво похолодає. Синоптик каже, слід очікувати ожеледь. На дорогах ожеледицю та налипання мокрого снігу. Різке похолодання, відхилення від норми, його спровокував атмосферний фронт, що утворився у холодних атмосферних масах. Але у гідрометеоцентрі запевняють, це ненадовго. Подальшому з 25 по 28, згідно прогнозу, хмарно з проясненням, але без опадів круглодобово. Температура вночі від 3 градусів морозу до 8 градусів морозу, а в день від 2 градусів тепла до 3 градусів морозу, це на 25. 26-28 вночі мінус 2, мінус 7, в день 4-9 градусів тепла. Так що підвищиться. І як би там не було, пам'ятайте про те, що у природи немає поганої погоди, але одягайтеся тепло. У мене все, бережіть своє тепло і в душі, і вдома. Не забувайте про наш сайт, там найцікавіша. І зараз не перемикайтеся, одразу після випуску новин заява депутата обласної ради Сергія Кудлаєнка. Я дякую, що довіряєте нам. Зустрінемося завтра, як завжди, о тій же порі і о тій же студії. До побачення.